Слава Ісусу Христу! Шановні добродії, 14 жовтня на покрову Пресвятої Богородиці, покровительниці війська українського, ми відзначаємо День козацтва, 73-ю річницю створення Української повстанської армії та День захисника України. Для нас, українців, ці свята християнські, національні. Вони символізують зв'язок поколінь, невмирущість, героїчних традицій нашого народу. У роки грізного лихоліття Українська повстанська армія підняла прапор визвольної боротьби за українську державу. Героїчно і жертовно боролася за безцінну волю, йшла на боротьбу з однією думкою – здобути Україну або загинути у боротьбі. Тому 14 жовтня 2014 року указом президента України Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України встановлено День захисника України, який символізує нерозривний зв'язок усіх поколінь захисників України. Урочистості з нагоди 73-ї річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України оголошую відкритим. Захищає її від того, хто себе називав старшим братом, добрим сусідом і ступив на нашу рідну землю, як окупант, як загарбник. Чому кажу через століття? Бо справді, навіть коли вже мали незалежність України, святкували Покрову, святкували УПА, святкували Запорозьке військо, але не святкували захисника вітчизни. Слава Богу! Прийшли до того спільного, конкретного. І нині маємо цей зв'язок, який перейшов і справді там став змістом. Бо саме в 40-х роках слово, сполучення «Слава Україні» було визначальним у вояків Української повстанської армії, організації українських націоналістів. Але десь розбилися, десь вичерпали. І лише тепер з Майдану і на сході звучить з повним змістом це слово сполучення «Слава Україні! Слава Героям!». Я вірю, що нині тут ми зібралися для того, щоб вшанувати, тому що є старше покоління, є молоде. Молоде, перед якими ми схиляємо голову, тому що вбравши оцей приклад тих, хто був в 40-50-х, на чолі зі Степаном Бандерою, Шухевичем, з Дмитром Грицаєм, Андрієм Мельником, нині відстоюють нашу перемогу і наш мир на землі. Я вітаю вас усіх, і ветеранів, і всіх тих, хто нині прийшов сюди з
зі сходу, з тим величним святом покрову, Запорізького війська, святом УПА, 72-ї річниці, і святом захисника і честі. Щастя вам, здоров'я, миру, благополуччя, достатку, перемоги і миру на всім, і Божого благословення. Дякую вам за те, що ви прийшли. Свято вас, яке завтра буде у нас.